зима буває різною. Але зимове взуття від українського бренду «Амір» завжди тепле, зручне, стильне. Всі моделі виготовлені з натуральної шкіри, яка зберігає як естетичні, так і якісні характеристики протягом всього терміну носіння взуття. Підкладка з натурального хутра приємна на дотик і створює відчуття комфорту. А ергономічна підошва з термопластичного каучуку не тільки ізолює ноги від холоду, але й забезпечує м'якість та безпечність ходи. Український бренд знає, що потрібно українцям. Тому зимове взуття від «Амір» задовольнить вас на 100%. А вибрати саме свою пару і замовити її ви можете на нашому сайті. Завжди більше моделей на офіційному сайті agromarket.ua. Тепер взуття купують тут. Знаємо, чого ви хочете.